Облаштування укриттів, забезпечення електроенергією та якісним харчуванням дітей і медогляд усіх працівників освітньої сфери. Навчальні заклади готуються до нового 1 вересня та початку нового навчального року. Як триває процес, чи вдалося завершити необхідні роботи та що в планах влади? Дивіться далі. Підготовка до нового навчального року зазвичай розпочинається на початку літа. Зараз роботи фактично вже завершені. У нас є 5 опорних закладів загальної середньої освіти, 11 філій та 7 дошкільних підрозділів. Щоб розпочати навчання, всюди мають бути обладнані укриття. Всі заклади готуються до навчального року, щоб почати в очному форматі. Щоб почати навчання в очному форматі, відповідно, має бути укриття. Це є вимога Міністерства освіти, служби надзвичайних ситуацій, ну і відповідно до умов воєнного стану. У нас у всіх закладах були знайдені рішення, як будемо проводити навчання під час повітряної тривоги. Будуть діти в протирадіаційних укриттях, у цокольних приміщеннях, підвалах, це теж допускається. Також допускається укладення договору, якщо немає в школі або біля школи десь такого приміщення, то укладаються договори з цими особами, з об'єктами господарювання. Ну і відповідно залишилось у нас один такий заклад, де не було ще рішення, ми шукали довго, це є Раківчицька філія. Але є постанова, 13 серпня вона вже вийшла, вона вже є в дії, про те, що є можливість брати участь в експериментальному проєкті щодо створення захищених просторів. Учасники спеціально створеної комісії вже виїжджали на місце, розглянули кілька пропозицій щодо облаштування цього простору і подали їх на затвердження до обласної військової адміністрації. Без цього заклад не зможе працювати очно. Очне укриття не працює. Щоб запустити цього року, бо військовий рік, просто прийнято експеримент, це не є. Тобто на другий рік ми все рівно стикнемося в цих закладах, де немає укриття, що його треба будувати, або він не буде працювати. Тобто це, ну, так і називається експериментально. Ми розуміємо, для чого, щоб цей рік, бо не було можливості всіх це там сказати. Тому на другий рік вона та проблема нас нікуди не подінеться. І це тільки передбачається також постановою визначено, для яких зон. Так як ми в зеленій зоні, ми можемо брати участь у цьому проєкті. Облаштовують укриття і в інших селах Коломийської громади. Зокрема, у Саджавці діти матимуть змогу під час тривоги перебувати у церкві. Учні 7-го ліцею ходитимуть у заклад дошкільної освіти номер 5. Також в усіх закладах освіти провели ремонти. У 8-му ліцеї облаштували новий сучасний санвузол. В початковому корпусі буде оновлено. Це буде вперше, напевно, що в нашій громаді такий, то і в області, можливо, такі санвузли. Дуже багато роботи зроблено, все ще працюється для початкового корпусу. Також облаштовують територію. В Іванівацькій філії робиться ремонт спортивного залу. І також маємо капітальний ремонт паливних Іванівацької філії та Томачицької філії. Ну, це вже ближче до підготовки до осінньо зимового періоду. Такі два туалети має бути зроблено в гімназії імені Грушевського. Тому це будуть такі, скажімо, експериментальні. Ми маємо вийти на такий стандарт, який би мали бути, які ще будуть зауваження. І так потихо будемо робити по всіх навчальних закладах, як для відпочинаючих від садочків і так до шкільних закладів. Учнів перших класів, які зараз навчаються за програмою нової української школи, забезпечують усім необхідним. Це стосується інших дітей, кажуть у владі. Для них, як і кожного року, буде вже закуплено мозабуки, закуповуються парти одномісні, двомісні. Це все вибирається адміністрацією закладів. Кожен п'ятий клас отримав мозабуки, плюс додатково ми ще взяли і музичні школи. Було запитання в соцмережі, чому в одній закладах ціна там різниця була в мозабуку 4 тисячі. Щоб ви розуміли, просто для культури не потрібно програмного забезпечення. Якраз цих 4 тисячі – це для школи є програмне забезпечення. З 1 по 11 клас на всі предмети. Для музичної школи такого програмного забезпечення немає. Тому різниця в ціні якраз 4 тисячі є. Щодо харчування учнів, то цього року воно теж зазнало змін. Годувати дітей, як це робили досі, уже не будуть. Садочки і школи переходять на послуги кейтерінг, тобто підприємці будуть надавати нам ці послуги. Ми їм платимо. Для садочка це одна, бо там три харчування трьохразове, так? Так, послуги. Для школи одноразово, тобто різні суми, але ми платимо за послугу. Прийшла дитина в школу чи в садочок, ми заплатили. Зараз учасники комісії об'їжджають усі заклади освіти і перевіряють готовність до нового навчального року. Якщо виявлять недопрацювання, їх треба буде усунути.